Засвіти в серцях наших, владико Чоловіколюбче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем. Пресвятим, благим і животворним твоїм Духом нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелії від Йоанна. В той час первосвященники і старші зібрали раду на Ісуса, щоб його вбити, і привели його до Пилата, кажучи: Візьми і розпни його, каже їм Пилат. Візьміть його ви і розпніть, бо я ніякої вини не знаходжу в ньому. Юдеї йому відповіли. У нас є закон, і за законом він мусить умерти, бо він зробив себе Сином Божим. Як Пилат почув те слово, налякався ще більше. Вернувся він ще раз у Приторію і каже Ісусові: «Звідки ля ти? Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: До мене не говориш? Хіба не знаєш, що я маю владу відпустити тебе і маю владу розп'ясти тебе? Відповів Ісус. Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Пилат, почувши те слово, вивів Ісуса і сів на судищі, на місці, що зветься літостротон по єврейському Гаввата. А був то день, коли приготували Пасху близько шостої години, і каже до юдеїв, Ось цар ваш! Ті закричали: Геть, геть із ним, розпни його. Пилат каже їм: Царя вашого маю розп'ясти. Первосвященники відповіли, нема у нас царя, крім кесаря, і видав він їм на розп'яття. Взяли вони Ісуса і повели, і, несучи свій хрест, Він вийшов на місце зване Череп по єврейському Голгота. там його розп'яли, і з ним двох інших, з одного і другого боку Ісуса ж посередині. Пилат велів зробити напис, і прибити на хресті написано було Ісус Назарянин. Цар юдейський. Багато юдеїв читали той напис, бо місце, де був розп'ятий Ісус, було близько міста. Написано було по-єврейському, по-грецькому і по-римському. При Христі Ісуса стояли Його Мати, сестра Його Матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Коли Ісус побачив матір і учня, якого Він любив, що стояв біля неї, сказав до Матері: Жінко. Ось син твій, потім каже до учня, ось мати твоя, і від тієї хвилини учень узяв її до себе. По тому Ісус, знаючи, що все звершилося, схилив голову і віддав духа, тому що була п'ятниця, та щоб тіла не лишалися в суботу на хресті, бо був Великдень тієї суботи, юдеї просили Пилата, щоб переламати їм голінки. І їх зняли вояки прийшли і переламали голінки першому і другому, що були з ним розп'яті. Та коли приступили до Ісуса і побачили, що Він уже помер, голінок йому не ламали, але один з вояків проколов його списом бік, і зараз же потекла кров і вода, і той, який бачив, свідчить те і свідчення Його правдиве. Сьогодні свято Воздвиження чесного і Животворящого Христа, разом з церквою ще раз приглядаємося до хресного знамення, на якому помер наш Спаситель, відчитуючи в ньому життя Ісуса Христа і Його дар із самого себе. В цих місцях від свяхів ми бачимо, пригадуємо собі руки. Ноги пробитого нашого Спасителя, ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії ще раз слова того судового процесу, який засуджує невинного Спасителя і виправдовує людську заздрість і людську злобу. Сьогоднішній євангельський уривок запрошує нас статися учнями і свідками цієї події, як ті, котрі були під Христом, або так як сотник Корнелій. Який пізніше, бачучи, як помирає Христос, бачучи, як Він помер, свідчити, що Він є справді Сином Божим. Сьогодні особливий день, щоб ще раз застановитися, запитати себе про нашу любов. Ісус сьогодні розповідає через смерть на Христі про свою любов до нас, але, дивлячись на Хрест, можемо запитатися, чи в нас є така сама любов до нього, до тих, хто є поруч нас, чи ми з любові до Нього. Готові померти, померти на хрестах нашої щоденності. Господи Ісусе, навчи нас не боятися Христа, навчи нас вміти Його обіймати і в такий спосіб свідчити нашу любов. Ми так спраглі любові і так часто її шукаємо і просимо. Навчи нас, Ісусе, що любов дається тільки через хрест. Любов дається тільки тоді, коли ми є готові і помираємо. Для тих, кого любимо, і з любові до кого працюємо, трудимося. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.